Так, шановні, сьогодні у нас 16 серпня. 6 днів я думав над тим, як висаджувати пекінську капусту, бо вже дуже пора. А чого думав? Бо заливали дощі і не була оброблена земля. І було дуже якби нелегка ситуація по тій причині, що залізти в землю було тяжко. Добре, що там пісок, не чорнозем. І вже вчора якесь таке зловили вікно. Один день більш-менш було сухо, потім півдня знов сухо і 30 соток сфрезували. Тому зараз я їду вирішувати це питання. Що треба? Треба обробити грядку фунгіцидом, треба обробити інсектицидом. Наприклад, тепеки від білокрилки і від гусіні. Можна там енджіо використовувати. І також замочу коріння в актарі, для того, щоб нічого не гризло капусту після висадки. В принципі, я думаю, що зараз я буду шукати пістолет-сажалку, я не буду нічого там видумувати, робити, бо в мене на то немає ні бажання, ні сил і ні часу. Ну ось так. Тим більше, бачу, багато людей рекламують, і не просто рекламують, а рекомендують від себе пістолет для висадки розсади. Заодно я його і спитаю. Так як та людина, яка мала мені сажалку садити, каже: Валік, ти подивися, 6 днів були дощі, зараз знов на 4 дні дощі. І виходить так, що коли зайде сажалка, непонятно, а так я кожен день думаю, що по 5 тисяч, може побільше, у мене вийде висадити. Я на це надіюсь. Не буду сильно загадувати, тому що я не знаю, але будемо надіятися, що все буде окей. Що хочеться сказати, я думаю, що все буде добре, і більш того я вам скажу пізніше, як все виходить, буду знімати, показувати. Але дуже важливі моменти, я вам сказав, це обробка від фунгіцида, це обробка від білокрилки, від гусені, від шкідників. Також зараз я на ринку. Не знаю, як в кого, але зазвичай в середині серпня і до середини вересня це дуже кисла торговля. Як буде в цьому році, я не знаю. Але ми торгуємо, продовжуємо. Масово в нас вже тільки так перець більш-менш є. А все інше поки що в тестовому режимі. Тобто помідорку потрошки продаємо, кабачок продаємо. Кабачка навіть не вистачає, я б сказав. Ну ось так, тому сьогодні перший день. 4 дні був перерив від торгів, тому що як не заливало, то не було товару. І трошки я ще, знаєте, такий вливаюся в цю роботу. Ось так, добре тоді. Скоро побачимось. Пока.